Серпень місяць у багатьох із нас традиційно асоціюється із початком сезону соковитих баштаних. Однак кавуни та дині ще в липні почали з'являтися на столичних прилавках, і зараз їх кількість лише збільшується. Вибір доволі великий, майже кожен любить ними поласувати, втім далеко не всі знають, як правильно їх обирати, щоб не нашкодити своєму здоров'ю і отримати насолоду від смаку. Тож, на що варто звертати увагу, щоб убезпечити себе від нітратів, про це нам розповість заступник начальника Головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві Олександр Овчаренко. Доброго ранку вам. Доброго вам ранку. Отже, дині, кавуни, вони вже на прилавках, ну, за моїми особистими спостереженнями, ну, місяць вже точно. Коли можна купувати, чи можна вже зараз? Вже можна сказати, що із врахуванням сучасних технологій вирощування, коли ми маємо крапельний полив безпосередньо під саму рослину, то вегетативна стадія дозрівання бахчевих культур у нас зараз трошки змістилася в сторону раніше споживання. Безумовно, кавуни, дині можна споживати, але треба відноситися до цього обережно і відповідально. Тобто, необхідно купувати лише в місцях, де ви можете переконатися, що хтось зможе потім понести відповідальність за реалізацію небезпечного чи неякісного продукту, і що в цього реалізатора є документи, які підтверджують безпечність та якість цієї продукції. Мова йдеться про агропродовольчі ринки, де функціонує лабораторія весняної експертизи на ринку, і вона є акредитована відповідним чином, працюють відповідним чином навчені фахівці, і там є повірені прилади, які вимірюють нітрати нітрити. Через те, що тими приладами, які зачасту вимірюють нітрати нітрити на любительському рівні, я так сказав, вони не завжди дають той результат, який є дійсно. Але от ви сказали щодо місця, я так розумію, що це теж важливо обирати, де вони продаються, але також варто зазначити, чи є які найголовніші санітарні норми щодо торгівельних зон діють, і як, можливо, варто обирати, тому що в нас, якщо можна помітити, продаються, наприклад, баштанні і при дорозі, і в інших місцях, тобто наскільки це взагалі виправдано, і чи це дозволено загалом? Ну, щодо дозволу, я, мабуть, це зона відповідальності, там місця не встановили торгівлі, це більше питання до Національної поліції. А саме щодо виправданості, то я б не радив купувати обабіч доріг, бо... Чому? Тому що, по-перше, там немає жодної гарантії того, що ця продукція буде перевірена і матиме якісь відповідні документи про безпечність. Тобто, ніхто не може цього гарантувати. Перше. Друге, ніхто не може прогарантувати, що ця ягода, яка там реалізується, вона щойно завезена, чи реалізується якийсь недовгий період. Вона може лежати там безмежну кількість часу. І також ще ягоди мають таку, вони прекрасно смоктують з себе ті шкідливі викиди, які там маємо від автомобілів і так далі. Тобто на обабіч доріг я б категорично не радив. А де тоді ви порадили купувати фактично? Де? Ще раз повернуся, там, де є гарантії того, що продукція є безпечна. Тобто хтось нестиме відповідальність за дотримання безпечності цієї продукції. Де є оператор ринку? Це на агропродовольчому ринку, де є лабораторія ветеринарної експертизи, і ми можемо встановити саме власника. От коли громадянин купує, споживач купує кавун чи диню, він має... І я б радив цим не нехтувати, вимагати експертний висновок на цю продукцію. І там має чітко бути зазначено кількість нітратів і нітритів. І там, коли видає спеціаліст таку довідку, він пише мінімально допустимий, чи допускається, чи не допускається. І прізвище того реалізатора. Тобто потрібно чітко усвідомлювати, кому потім пред'явити претензії. А от тоді я бачила, наприклад, на ринках буває таке, що кавуни лежать просто на підлозі. Ну, купа кавунів на підлозі. Це взагалі чи варто там купувати, от якщо ось так? Ну, безумовно, є ветеринарно-санітарне правило для ринків, є правила для реалізації такої продукції. Кавуни мають бути на так званих підтоварниках, тобто на піддонах. Це перше, але це не найстрашніше. Я б хотів би ще акцентувати на тому, що у нас громадяни часто полюбляють купувати пів кавуна, наприклад. Мені багато, продайте мені пів кавуна. Тому що цілий дорого. Ті кавуни, які розрізані чи надрізані, вони там є сприятливі
сприятливі умови для розвитку мікроорганізму. І розрізаний кавун навіть в домашніх умовах, який зберігається в холодильнику, має бути спожитий не пізніше 24 годин. А той, що реалізується при такій температурі, який ми на сьогоднішній день до 40 градусів доходить, взагалі я б категорично радив купувати не тільки розрізані, а ще й прим'яті, тріснуті чи будь-якими ознаками дефекту. Ягода має бути ціла і упруга, і ще можна звертати увагу на хвостик. Якщо він, краще не економити. На хвостик можна звертати увагу, якщо він вже пожовклий і зсохшийся, то ця ягода може досить довго лежати вже на реалізації. А якщо він зелений, це говорить про те, що він щойно зірвав. А знаєте, порадять, наприклад, навпаки кажуть, сухий треба хвостик брати, бо так. Це свідчить, що спілий кавун. Виходить, що ні? Ну це такі, я б сказав, що головне – це експертний висновок. Це ті такі поради, які на які варто звертати увагу, але коли ви візьмете експертний висновок і переконаєтеся, що фахівець його дивився, там досить серйозні вимірювання проводяться, калібруються спеціально прилади, там досить серйозні. Так, от, якщо ми взяли, скажімо, нам надали цей експертний висновок, тобто там є вказано кількість нітратів, допустима норма, яка взагалі допустима норма може бути, яка не зашкодить здоров'ю? Тобто, щоб ми орієнтувалися теж і визначили, чи якісний цей кавун, чи ні? Допустима норма, там вона буде вказана обов'язково, чи вона мінімально допустима, чи ні, це перше. Друге, якщо мені пам'ять не зраджує, то для кавунів це 60 мг на кілограм, а для день 90 мг на кілограм. І безумовно, головне це не є панацея, експертний висновок через те, що кожна ягода може мати в собі різний вміст нітратів і нітритів, але проводиться научне обґрунтування, проводиться вивчення цих ягід, формується середня проба з тієї партії, з того автомобіля чи тої партії, яка прибула на реалізацію, формується середня проба і досліджується. Тобто ймовірність того, що ягода буде безпечна, набагато вища, чи вона зовсім не досліджена. Тоді за зовнішнім виглядом можна перевіряють тільки правильно, там якусь кількість, не всі перевіряють, кавуни дині. За зовнішнім виглядом можна якось, ну принаймні спробувати визначити, можна їсти кавуни дині чи не можна? Ну я б радив звертати, повернутися знову таки на цілісність і на чи не приплюснути, чи не прим'ятий це ягода, чи кавун, чи диня, без різниці. Радив би звертати увагу знову ж на той хвостик, чи він зеленкувати, чи він давно, ягода може бути зірвана давно, через те він буде сухий уже. А колір, якщо, наприклад, чи колір, це не має колір, ну, радив би звертати, коли вже ви вдома, вже вдома навіть вже вибрали, придбали його і розрізали цей кавун, а він зеленкуватий, тобто він не стигли. Я б не радив таку ягоду вживати, бо саме нітрати і нітрити накопичуються в тих ягодах, яких не завершена вегетативна стадія дозрівання. Якщо ягода зріла, там ймовірність того, що там є нітрати і нітрити, досить мізерна. Якщо вона не дозріла, то дуже висока. Ще про зовнішній вигляд. А якщо такі, знаєте, трапляються на кавунах подряпинки, їх якось чи павутинка, отак якось називають? Якщо цілісність самого кавуна не порушена, то ну, я тут не бачу проблем. Тобто це нічого страшного. А щодо динь, чи є якісь відмінності при виборі, чи відрізняються вони від кавунів? Що можете сказати щодо динь, як їх правильно обирати також? Тому що кажуть, що варто орієнтуватися на них по запаху, там, чи так. Дійсно це правильно? Дійсно. Дині, вони, все те, що вище сказано про кавуни, це все відноситься, вони мають бути не прим'яті, не пошкоджені, не без ознак псування. І крім того, диня має мати характерний ароматний запах, її обов'язково треба нюхати. Якщо диня має такий засахаристий запах чи бродіння, то це вже говорить про те, що вона перестигла, там вже розпочалися процеси бродіння. Через те диню потрібно нюхати, і воно, запах дині якраз багато про що говорить. А чим нам загрожує споживання перестиглої дині? Ну, перестигла диня, там вже є процеси бродіння, розвивається кишечна мікрофлора, і також виробляється надмірна кількість нітратів і нітритів. Коли йде процес псування, гниття, гнійні процеси в тій продукції, вже розвивається надлишкова кількість нітратів і нітритів. Що ж, дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії і розповіли нашим глядачам корисні такі поради. Тепер знаємо, як обирати правильні кавуни дині. Що ж, я нагадаю, що гостем нашої студії був заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві Олександр Овчаренко, який розповів про те, як правильно слід обирати кавуни та дині.